Так, друзі, всім доброго вечора з Єгипту. Я говорю дуже погано, тому що я тільки від стоматолога, пробачте, але є термінова інформація для туристів, які застрягли в Єгипті у готелі. Будь ласка, перестаньте пиздити росіян, тому що вас в готелі виженуть на вулицю або посадять в тюрму за те, що ви вчиняєте там такі речі. Я вже втомилася від дзвінків генеральних директорів мені, тому що мене багато хто знає в шармі, які кажуть, заберіть ваших п'єсаних, кончених туристів, які всіх б'ють. Тому що ми їх виселимо на вулицю, і вони не будуть мати де жити, і ніякий готель їх не прийме. Або ми посадимо їх в тюрму. Перестаньте, будь ласка, це робити. Тому що, б'ючи росіян, ви трощите меблі, які є власністю готелю.